Площадка, на якій представники органів місцевого самоврядування, голови об'єднаних територіальних громад діляться досвідом провадження реформи місцевого самоврядування. Сьогодні в нас в гостях Глобинська об'єднана територіальна громада Полтавської області. Її представляє Глобинський міський голова Джусь Станіслав Васильович. Доброго дня, Станіславе Васильовичу. І пропоную одразу перейти до запитань. Хотіла би нагадати, що вже післязавтра, 1 квітня, виповниться рівно 3 роки, як уряд схвалив концепцію реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади за ініціативи тодішнього віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Але в мене, пане Станіславе, до вас з цього приводу таке запитання. Ви не перший рік працюєте у місцевому самоврядуванні, і от цікаво від першого джерела почути, а які взагалі були передумови реформи, навіщо її було розпочинати? Ну, в першу чергу згадаємо концепцію, про що вона говорить. Якраз 3 роки відбудеться через пару днів. Саме головне – це покращення доступності, надання послуг для громадян, створення комфортних умов для всебічного розвитку і проживання наших громад і громадян. І, звичайно ж, створення того фінансового потенціалу, який би надав можливість територіальним громадам виконувати свої повноваження, як делеговані, так і власні повноваження. А що, у вас раніше не було повноваження ресурсів? Ну, будемо говорити так. Якщо говорити про законодавчу базу, то вона в повній мірі надавала можливість розвитку і провадження надання послуг і керувати своїми повноваженнями, це на рівні міста обласного значення. Тому всі бажали б стати на той рівень міста обласного значення, яке б давало можливість надавати ті послуги, створювати той комфорт для громадян. Але на інших територіях ці повноваження були в більшій мірі відсутні із-за фінансового потенціалу. І враховуючи всі ці можливості, і були змінені законодавчі бази, норми щодо розпорядження тими самими управлінськими заходами по дитячих садочках, це ми пам'ятаємо в 2014 році, по клубним заходам. І тому, але проблематика ж ніде не пішла. Вона залишалася як можна ближче до органів самоврядування на місцях. Тому з усіми проблемами люди звертаються куди? До тієї влади, яка до них найбільше, найближче. І тому вся проблематика є коло нас, а можливість її вирішення вона відсутня. І тому ми і пішли на реформи децентралізації, тому що це надає можливість вирішувати ті проблеми на місцях і створювати той фінансовий потенціал, який надає можливість не просто говорити про ті проблеми, які виникають, а реально їх вирішувати. А от, добре, я почула, ви сказали, не було повноважень, не було фінансових ресурсів, і ті проблеми, ті завдання, які стояли перед місцевою владою, вона не могла їх вирішувати. Тому, власне, необхідна була реформа. А от можете ви нам пояснити, а чому, власне, необхідно було створювати об'єднані громади, спроможні громади, щоб передати їм повноваження і ресурси? І, до речі, чи правильно я розумію, у вас села, які увійшли до складу громади, в окремих проживає всього по кілька людей, чи я щось плутаю? Ну, є декілька сел, вони вже до рівня хутора доходять, населені пункти. Це ті, які входили у сільські ради тих громад, які до нас приєдналися. Тому, що саме по повноваженням ви кажете, я хочу сказати, що не тільки повноваження, а і можливість вирішення тих проблем спонукала нас до формату об'єднання громад. Тому що, будемо так говорити, аналізуючи всю проблематику, яка на місцях, було зроблено
моніторинг і розроблено ту саму концепцію. І навіть на початок були розроблені ж перспективні плани тих громад, які б були дійсно спроможними і могли надавати ті послуги, які передбачені при реформуванні надання тих повноважень для об'єднаних територіальних громад. Пане Станіславе, даруйте, я вас переб'ю, але я все-таки хочу з'ясувати, для чого об'єднуватися було, щоб отримати повноваження і ресурс. А якщо б віддали ці повноваження, скажімо, сільській раді, де проживає 100-200, там нехай 500 людей проживає, і фінансові ресурси, і прирівняли її до міста обласного значення, вона би справилася з цим? Ні, от я якраз до цього підходив і хочу сказати, що якраз те, що ви сказали, і не дає змоги малим громадам або окремим населеним пунктам чи сільським радам запроваджувати ті реформи і розпоряджатися тими повноваженнями, які в них є. Тому що навіть при зміні тієї бази надходжень щодо бюджету не дасть можливості сформувати ті органи по управлінню і розпорядженню, які б могли надавати якісні адміністративні послуги тим громадянам, які проживають на території. Тому що не кожен, навіть той, хто об'єднався на сьогоднішній день, має можливість створити виконавчий орган по відділу освіти, відділу культури, соціальному захисту, відділу спорту. І всі ці моменти, якщо взяти і прорахувати, то спроможність громад, про яку вони говорять, вона відпаде. Одне діло, є просто цифри надходження, це одне, але можливість вирішити дійсно ті проблеми, вона є не у кожного, навіть на сьогоднішній час. Але формат добровільного об'єднання, він має право жити навіть при тих ситуаціях, де кажуть, він об'єдналася, не вистачає потенціалу фінансового ресурсу. Тому що є інший закон про співпрацю громад. І тому, якщо є одна, друга об'єднана громада разом, рядом, вони мають можливість створити спільний орган управління і при цьому зекономити свій фінансовий ресурс для управління адмінапаратом і інші ці заходи, зекономити кошти. Пане Станіславе, от я знаю, що Глобинська громада однією з перших на Полтавщині об'єдналася, так? Це 23 населених пункти, 5 місцевих рад об'єдналося, сільських рад, так, більше 16 тисяч населення. Але у вас був ризик, ви могли більше не стати місцевим головою, могли обрати іншого. І, до речі, дуже багато місцевих голів бояться користуватися інструментами, які пропонує реформа, бо вони бояться втратити посаду. Ви не боялися втратити посаду? Ви знаєте, ризики втратити посаду є, але головне не це. Я, до речі, було перше скликання і перший мій виборчий... Звіт перед громадою? Ні, виборчий час для управління. Я був перший раз тільки обраний, і тому я, ідучи на посаду міського голови, мав таку ціль і бажання щось змінити для того, щоб управляти краще, створити умови для розвитку краще для нашої громади. І тому ці ризики, вони стояли навіть ні на другому, ні на третьому місці. Хоча я був певний час також противником реформи. До тих пір, поки не, як то кажуть, не відійшов в сторону, не подивився про перспективи, не прорахував всі позитивні моменти, які матиме громада. До речі, що вас переконало, що реформу все-таки варто робити? Ну, опять ж таки, вернемося до того питання, що ми почали. Це повернення повноважень по управлінню. Друге – це фінансовий потенціал, який надає змогу вирішувати нагальні потреби і робити перспективні проекти для розвитку. Але дехто не довіряє, каже, а сьогодні кажуть, а завтра заберуть. Ну, якщо це мова йде про ті кошти, які передбачені субвенції з держави, це один момент. Інший момент, коли ти бачиш свій потенціал, до речі, не відкидаємо тих можливостей,
що можна напрацьовувати проекти щодо інвестиційних грантових програм. До речі, в цьому році ми в одній з таких програм мали можливість приймати участь і стали переможцями. Це, поговоримо про це пізніше. Так, це створення ЦНАПу. І тому ми, хоч і невеликий районний центр, але ми потужний по виробництву центр. І тому було боляче дивитися в той час, коли знищується інфраструктура, навіть дорожня, а у нас немає можливості її відремонтувати. І це теж мало певний, так як сказати, болючий момент щодо вирішення цієї проблеми. На сьогоднішній час ми вже більш спроможні вирішувати ці проблеми, і в минулому році ми витратили 3,5 мільйона на капітальний ремонт і більше 3,5 мільйонів на поточні ремонти доріг. Ми зараз більш конкретно поговоримо про кожен із проєктів, які були реалізовані на території вашої громади у минулому році. Я попрошу своїх колег зараз показати нам відео з вашої громади, і потім ми поговоримо. Дякую. На Полтавщині в Глобинському районі ще у серпні 2015 року зробили крок до об'єднання сільських громад. 23 населених пункти, 5 сільських рад об'єдналися у єдину територіальну громаду, аби змінити своє життя на краще. Говорять, що за цей час зробили дуже багато. Завдяки праці депутатів, розуміння сільських голів, бачення перспективи і потужності свого розвитку у об'єднаній громаді, ми змогли створити об'єднану громаду Глобинської міської ради, в яку війшли Глобинська міська рада і ще 5 сільських рад. Це Бабичівська, Пирогівська, Борисівська, Опришківська і Жуківська сільські ради. Кількість населення 16 250 чоловік. Розрахунковий бюджет об'єднаної громади всіх населених пунктів, які до нас входили, всіх сільських рад разом з нами, на 2015 рік складав близько 18,8 мільйона. Ну, з перевиконанням він склав 21. Але вже за рахунок минулого року ми побачили, які реальні надходження ми маємо. І тому наш бюджет збільшився власних доходів 4 рази, адже наші власні надходження складали 83 мільйона за підрахунками минулого року. Загалом минулому році ми здійснили 63 проєкти, в тому числі по придбанню, по капітальному ремонту, по реконструкції, по модернізації десь. В цьому році у нас вже амбітні плани. У нас у програмі соціально-економічного розвитку включено 145 об'єктів. В минулому році ми запровадили проєкт очисних споруд каналізаційної системи. В цьому році плануємо його завершення будівництва, і це дасть змогу завершити довгобуд, який ведеться вже майже 20 років, для того, щоб центральна частина міста була підключена до центральної мережі каналізаційних споруд. Дана система буде очищати 400 кубів на добу, і це саме головне, що центральна частина міста отримає можливість розбудовуватися, тому що на сьогоднішній день, відповідно до будівельних норм, за відсутності центральної каналізаційної системи, багатоповерхове будівництво заборонено. У 2016 році було закуплено трактор на базі МТЗ 82, телевишка АП 18 і трактор GBC
планується закупити ще один трактор на базі 82-го на благоустрій міста по вивезенню сміття. Тепер ми відчуваємо абсолютно реальну підтримку матеріальну. По всій школі, по всіх класах вікна змінені давні, дерев'яні, на металопластикові. Це, звичайно, має дуже великі вигоди. По-перше, тепліше в класі. По-друге, менше ми спалюємо газу, певна економія є. Крім того, ось буквально ми знаходимося зараз у спортивному залі. Ви подивіться, наскільки покращився інтер'єр цього спортивного залу. А він для нас є, мабуть, одним із найважливіших місць, тому що тут оздоровлюються діти, тут проводяться змагання різного рівня. Це вікна тепер, можливості всі. Тож були замазані сатин гіпсом наглухо. Тепер двері, вікна ми прочинили, ми, будь ласка, провітрили. У нас кругом усе тепер порядок. У нас у будинку культури в нашому працює 4 працівники. І є в нас художній керівник, наші гуртківці от хореографічного ансамблю «Весна» приймають постійну участь у всіх заходах, які проводить міськрада. Капітальний ремонт зроблено в минулому році. На це громада Глобинської міської ради виділила нам кошти в сумі 250 тисяч гривень. Ми зараз знаходимося на об'єкті будівництва в селі Жуки дитячого садочка «Сонечко». Цей проєкт розрахований на 2016-2017 рік. Замінили покрівлю даха, замінили вікна, замінили систему опалення. Він передбачається, що буде навчатися 50 дітей. Якщо бюджет колишньої нашої сільської ради був 1 200 000 із перевиконанням і в розвиток інфраструктури наших 4 сіл, ми могли виділити десь до 500 000 гривень, 500 тисяч, то на 2016 рік, після того, як ми об'єдналися з Глобинською міською радою, у нас в розвиток інфраструктури ми вже виділили і вложили більше 2,5 мільйонів гривень. Якщо починаючи з 2010 по 2015 рік, ми змогли прокласти десь 20 кілометрів протяжністю вуличного освітлення, то лише тільки за 2016 рік, завдяки тому, що ми об'єдналися, ми зробили 10 кілометрів вуличного освітлення. На сьогоднішній день більше 300 світлових точок у нас, вуличних фонарів. Змогли відремонтувати дороги, вони в незадовільному були стані, проведений був ямковий ремонт більш ніж на 700 тисяч гривень. Буде створений у нас навчально-виховний комплекс, тобто це дитячий садочок і школа перших-третіх ступенів. Тому, щоб не розпорошувати кошти і дітки могли звикати і до школи, і до навчального процесу, було прийнято рішення, що саме провести реконструкцію частини приміщення школи в дитячий дошкільний навчальний заклад. Зараз іде робочі процеси, будуються кімнати для відпочинку, ігрова кімната, значить, санвузли, ну все те, що необхідно згідно проєкту, якого розробили, затвердили, пройшов експертизу.
Дошкільна група у нашому садочку планується 25 дітей. Ми приймемо. Звичайно, поступово буде перехід до нашої початкової школи, де вони вже будуть продовжувати своє навчання. Позитив в тому, що до цього часу не було у нас дитячого садочка на території нашого села, і тому важко було вчителям працювати, більша нагрузка і для батьків була, і для вчителів. А із створенням навчально-виховного комплексу, я думаю, що от така тісна співпраця, коли вже дитина буде приходити до школи підготовленою, то, звичайно, буде впливати на результативність і на подальші знання. Так, зараз ми з вами знаходимося в центрі села Бабичівки, де знаходиться у нас школа. Знаходимося безпосередньо на дорозі, яку ми змогли капітально збудувати. І зараз ми якраз з вами стоїмо на межі, поки завершено було асфальтне покриття. Далі ми бачимо, що продовжується в нас Каменка, замовлений проєкт на виконання подальших будівельних робіт. І плануємо в цьому році завершити її повністю. Капітальне будівництво, накрити нашу стару Каменку новим асфальтом, яка з'єднає нашу центральну вулицю із трасою Кременчук-Хоров. З 18 мільйонів бюджету і до 80, майже 4 мільйонів бюджету. 63 проекти ми побачили. Утеплення шкіл, так, і інших, напевно, соціальних закладів. Насправді, у нас відео багато, просто не встигнемо все сьогодні показати, було що показати, хочемо трошки з вами поговорити. Школи, садочки, але це ми бачили у центральній садибі, у громади. Цікавіше послухати, що робилося у віддалених селах громади, які з цих 60 проєктів там були реалізовані. Розкажіть нам про це більше. От якби було відео далі, там якраз про сільські населені пункти. Ну, по сільських населених пунктах ми зробили капітальний ремонт будинку культури в Жуківській сільській раді. Двохрічний проєкт капітальний ремонт з термомодернізації дитячого садочка, де буде збільшено кількість дітей на 25, загалом буде 50 дітей мати можливість ходити до цього дитячого садочка. В інших населених пунктах також зроблено капітальне заміна вікон в дитячому садочку у Вопришківській сільській раді, минує на сьогоднішній Старостат. У Бабичівській сільській раді на базі школи робимо навчально-виховний комплекс, створюємо також дитячий садочок, там він був відсутній весь цей час. У Пирогівській сільській раді минулі ми зробили поточний ремонт школи і капітальний ремонт комп'ютерного класу. Що з дорогами, що з вуличним освітленням? Ну, дивіться, добре, що ви нас за це нагадали. По кожній сільській раді були зроблені проекти по капітальному ремонту доріг. Ті визначені об'єкти, які були подані старостами, напрацьовані депутатами, ми впровадили загалом минулого року 5 проєктів по капітальному будівництву ремонту. Крім того, поточним ремонтом загалом було зроблено більше 13 тисяч квадратних метрів ямкового ремонту. Це що стосується доріг. Якщо говорити, якщо переключитися з інфраструктури на більш таку ще ближчу тему до кожної людини, це первинний рівень медицини, який би мало забезпечувати громади. У кожного складається по-різному. Цікаво, як у вашій громаді обставини з первинним рівнем медицини? Ви знаєте, ми ще минулого року хотіли запровадити створення свого ПМСД. Але, на жаль, на законодавчому рівні це було неможливо, тому що тільки восени вийшла зміна наказу щодо можливості створення первинної медико-санітарної служби на рівні громад.
Раніше воно було можливість створення тільки як районні комунальні заклади. Потім ми бачимо, що в 11 місяці вже вийшли законодавчі норми щодо концепції зміни, і це трохи нас зупинило. Хоча ремонти по ФАПах ми розпочали в минулому році, але саме створення комунального підприємства трохи в нас пішло з затримкою. Але буквально на наступній сесії ми піднімаємо питання про створення комунального підприємства, так як це на сьогодні вже є можливість і передбачено законодавством, для створення свого комунального підприємства, яке, на якому можна було формувати і в подальшому розвивати розвиток медицини первинної ланки. Пане Станіславе, ви як бойовий голова, то ви очевидно знаєте, що первинна ланка є важлива у тому плані, що вона, вилетіло потрібне слово з голови, упереджує багато хворіть, так, майже 95%. І чи думали ви над тим, як зробити так, що, вірніше, навіть не так, яких законодавчих актів сьогодні не вистачає, нормативно-правових актів не вистачає з боку профільного міністерства, щоб ви, власне, могли забезпечити саме той рівень медицини на рівні громади, який би дозволяв людям не хворіти, скажімо так? Ну, на сьогоднішній день міністерством вже напрацьовано зміни до перелік законодавчих норм, які треба змінити. Їх загалом 7, із яких прийнято тільки один – це концепція. Інші законодавчі норми – це зміна до законів, накази, постанови. Вони на сьогоднішній день ще відсутні. І тому те, що казала Уляна Супрун, що дуже важливо, щоб до 15 травня проголосували за зміни до законодавства основного щодо медичних послуг, то я думаю, на сьогодні це дуже важливо, тому що це стримує як наш рівень і можливості надання цих послуг, так і загалом в державі. Тоді від медицини до освіти перейдемо. Я знаю, що наприкінці минулого року, у грудні, так, Глобинська міська рада прийняла комплексну програму розвитку освіти на 4 роки вартістю близько 60 мільйонів гривень. Що це за програма, що вона передбачає і звідки плануєте брати на цю програму кошти? Ну, в більшій мірі надіємося на себе, тому що я ж цифри не назвав, лише минулого року, враховуючи те, що тільки з початку вересня нам були передані самі приміщення, тобто сам відділ ми створили ще в квітні місяці, але з певних умов приміщення, все інше нам перейшло тільки з 1 вересня. То навіть за той короткий час ми змогли зробити заходи по школам, ті самі термомодернізації вікон, дверей, по капітальним видаткам на 3,6 мільйона. Крім того, на оснащення і матеріальну базу було витрачено 872 тисячі гривень. В цьому році ми вже отримали державну субвенцію для закупівлі матеріально-технічної бази. Ну, це кабінети. Більше 4,5 мільйонів гривень. Це крім того, що власні видатки також вже передбачені на рівні 3 мільйонів. Але це ще, будемо так сказати, початок бюджетного періоду, і тому після переконання з півріччя ми будемо ще виділяти кошти на ті заходи, які передбачені програмою. Це зміцнення матеріально-технічної бази, покращення роботи метод кабінету. До речі, у нас методичний відділ по освіті, він при нашому відділі освіти. Ми не користуємося послугами районного відділу. У нас методисти – це практикуючі, працюючі вчителі, які розробляють програми, надають, діляться своїм досвідом і ті інші освітні напрямки, які передбачені згідно програми.
А що це за подарунок такий весняний? 6 березня, я знаю, місцева рада, міська рада прийняла рішення про призначення стипендій обдарованим дітям. Розкажіть про це, бо не в багатьох таке побачиш. Ну, так, дійсно, у нас була визначена стипендія міської ради для обдарованих дітей із тяжким матеріальним становищем. І тому було вибрано перелік осіб, які потребують такі підтримки, і їх визначено було 6. І ця стипендія, вона незначна, але вона є мотивуюча для того, щоб ми розширювали ці стипендії і для більш ширшого кола учнів. Вона складає всього 300 гривень в місяць, але це не головне. У нас дуже гарна програма ще підтримки обдарованих дітей, яка передбачає надання матеріальної допомоги як для участі у заходах обдарованих дітей, так і винагорода за перемогу в обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах. До речі, у нас є і такі, які на міжнародних конкурсах отримали в минулому році 3 перемоги. Тобто, таким чином ви спонукаєте діток краще вчитися і, власне, потім ставати конкурентоспроможними? І не тільки спонукаємо краще вчитися, ми таким чином хочемо показати мотивацію для інших, щоб більша кількість дітей приймали участь не тільки в навчальному процесі, а і в спортивних заходах, у культурних заходах. Всі ці речі дуже корисні і мотивуючі. До речі, є вже певна конкуренція між колективами. У нас 3 хореографічні колективи, які потужні, які 2 із них, які в минулому році вибороли міжнародні перемоги, те, що я казав. Одна навіть була трохи про, ну, в рамках перемоги міжнародного конкурсу надана організаторами для поїздки учасників хореографічного колективу «Сузір'я» у Болгарію. І, до речі, згідно тієї програми, що ми говорили, ми надали також часткову допомогу, і що в кінцевому результаті дало змогу нашому колективу поїхати у Болгарію і взяти там також 2 золотих кубки за перемогу. То я вас вітаю. Громада підтримує дітей, обдарованих дітей, підтримує художні колективи. А як справи в громаді з ініціативами, місцевими ініціативами громадян? Є, очевидно, такі? І як громада співпрацює з цими ініціативами? Хороше питання. До речі, ми в рамках міжнародних програм в минулому році виграли ГІЗовську програму щодо самоорганізації населення. І зараз працюємо в цьому напрямку. І крім того, міською радою була прийнята і погоджена нещодавно програма підтримки ініціатив громадян, яка передбачає співучасть у вирішенні проєктних якихось заходів за підтримки бюджету, ну, міського бюджету, тобто бюджет участі його ще називають. Ми вивчали досвід, нам дуже це сподобалося, адже це дійсно трохи надає можливості безпосередньо людям участвувати в цьому процесі. І таким чином ми покращуємо комунікації, покращуємо довіру до влади, тому що саме в майбутньому іншого шляху немає за тим напрямком, щоб люди безпосередньо піднімали ті проблемні питання, які треба вирішувати, які для них актуальні і нагальні на місцях. Це, ну, ця програма нами розроблена навіть в більшій мірі для того, щоб визначити свої програмні заходи на наступний бюджетний період, навіть ті проекти, які не війдуть у рамку переможців. Тому це дуже чудово. Ви на початку згадували про те, що громада планує створити центр надання адміністративних послуг, так? Коли це планується? Як вам це? Це дуже вартісна річ.
До речі, так, тому що вона передбачає капітальний ремонт приміщення, адже є певний ряд вимог до розміщення самого центру надання адміністративних послуг. І тому, враховуючи всі ці вимоги, ми винайшли приміщення, яке ця вимога підлягає, але для того, щоб запровадити цей проєкт, там треба зробити ряд заходів. І саме капітальний ремонт, а точніше реконструкцію приміщення, опять ж таки, по вимогах до сьогодення, це термомодернізація. І тому цей проєкт складає майже 2 мільйона, тобто 1,8 мільйонів гривень. Але, так як я сказав, дуже добре, що наші працівники міської ради розробили вдалий проєкт, який був поданий для конкурсу у організації «UALIT». І дуже приємно, що ми в числі 10 переможців щодо безпосереднього будівництва чи реконструкції центрів надання адміністративних послуг. Тобто програма «UALIT» вам допомагатиме втілити цей проект? Так, приїжджали вже представники, була зустріч з ними, була вивчена документація, вони нададуть свої висновки щодо того об'єму фінансування, яким будуть вони забезпечувати. Одне, що вони сказали, що вони не готові брати на себе однозначно, це технічне забезпечення, що немаловажно, адже воно на сьогоднішній день складає близько півмільйона гривень. От не можу не спитати, ми говоримо про такі великі речі в рамках реформи, але я чула, що не так давно львівське сміття було добралося якимось чином і до Глобинської громади. Але мені здається, що у вас є, і крім львівського сміття, і свої проблеми якісь з поводженням з твердими побутовими відходами. І очевидно, що громада має якісь свої плани. Як ви плануєте вирішувати для себе це питання? Це проблема всієї України, до речі. І тому це якраз, опять же ж таки, ще одне із проблемних питань, яке повинно спонукати громади до об'єднання. Тому що поодинці жодна сільська рада не зможе вирішити боротьбу із стихійними сміттєзвалищами, які в них є, з якими вони, може, не хочуть погоджуватись чи хочуть закривати на це очі. Але дуже добре, що в цьому році, а точніше на кінці минулого року, була розроблена концепція поводження з побутовими відходами в області. Були розроблені 5 регіональних місць, які будуть надавати чи попадають в обслуговування цих зон обслуговування. Ми попадаємо до обслуговування горішніх плавень. Там буде завод по переробці сміття. Тому ми працюємо, чи будемо працювати в рамках цієї концепції. Але друге питання, наскільки вона швидко буде впроваджуватись і вирішуватись, адже нікому не секрет, що з 18-го року вже на законодавчому рівні є зобов'язання щодо сортування сміття на своїх чи площадках сміттєвих, чи сміттєзвалищах. Тому у нас є своя програма на сьогоднішній день, яка діє, яка передбачає закупівлю тієї самої техніки, те, що говорив виконуючий обов'язки по комунальному господарству. На жаль, в минулому році нам не вдалося придбати сміттєвози, тому що на тендер ніхто не зайшов, тричі проводилися тендер, але чомусь так трапилося, що учасники, тендерний конкурс не відбувся. І я думаю, що швидше буде, що нам прийдеться поставити, по крайній мірі, сортувальну станцію в себе на сміттєзвалище. І це ще й додаткові робочі місця будуть? Так, це будуть додаткові робочі місця. Чистоти порядку, давайте перейдемо до правопорядку. Я знаю, що у вас там діє добровільна варта охорони громадського порядку, так звана муніципальна поліція, правильно? Так? Так. Які її обов'язки, які вона функції має і наскільки громада опирається на неї?
плані правопорядку? Ну, ви знаєте, я хотів би сказати в першу чергу, що дуже чекаємо прийняття законодавства. Законопроект, про муніципальну варту? Так, законопроект лежить у Верховній Раді. Чому ще досі не розглянутий, це дуже важко сказати, але він дуже необхідний на місцях, навіть для тих громад, які можуть у себе утримувати такі муніципальні варти чи муніципальна міліція у нас для забезпечення громадського порядку, для допомоги нам у наведенні благоустрою, адже вони користуються, використовують наші правила по благоустрою для того, щоб певні вимоги до нього пред'являти до тих громадян, які є, будемо так сказати, не зовсім законопослушні. А чи планує громада? Я просто не прослідкувала за цим питанням, можливо, ви вже це зробили? А якщо ні, то чи планує громада перебрати на себе функції архітектурно-будівельного контролю? Ви знаєте, це дуже складне питання. Чому? Тому що якраз враховуючи те, що ми розпочали мову про концепцію, там якраз одним із пунктів і є слаба конкурентоспроможність органів місцевого самоврядування щодо ринку праці, тобто матеріальне заохочення. І, до речі, хочу сказати, що, на жаль, президент не підписав проєкт про роботу в органах самоврядування, повернув її зауваженнями. Але одним із зауважень, про яке я хочу сказати, це та норма, що заробітні плати будуть вираховуватися від прожиткового мінімуму, від 1600 гривень. Ви знаєте, я не хочу ніяким чином образити вчителів. Вони дійсно заслуговують те, що їм підняли заробітні плати, що вони виходять чи відносяться до престижних працівників, їм і надбавки там передбачені. І от я якраз хотів порівняння сказати. На сьогоднішній день, ну, різні цифри наводять, там, чи близько 4200, там, чи 3986. Це той базовий рівень ставки, який заробляє вчитель. З нарахуваннями всім він складає 6, у директорів там 10 і 12, все там бойові вислуги, все. Але як нам заохотити нормальних працівників, кваліфікованих, до роботи в органів самоврядування на ставку 1782 гривні, хай туди йдуть надбавки, все, які визначають мінімальну заробітну плату 3200. Ну, вибачте, у нас, я вже говорив, у нас потужне місто щодо виробництва, у нас велика конкурентність, у нас спеціалісти на більші заробітні плати йдуть і працюють в цих підприємствах. І тому навіть на сьогоднішній день у нас є такий неприємний факт. У нас якраз спеціаліст, керівник відділу, хоче піти із посади, тому що його не влаштовує якраз момент заохочення фінансово щодо заробітних плат. І тому ми і взяли на себе ці повноваження, але ми до кінця не можемо сформувати відділ навіть. Тобто ми тільки взяли спеціаліста, який би був безпосередньо тільки по будівельних напрацювання, по програмах, по проєктах, які у нас є, для того, щоб розгрузити керівника, щоб він мог займатися ще архітектурними питаннями і подати заявку для того, щоб, ну, відповідно до законодавства. Але на сьогоднішній час, ну, така ситуація склалася в нас. Які ще би законодавчі механізми мала запропонувати держава, щоб все-таки допомогти громадам та й взагалі органам місцевого самоврядування вирішити питання кадрового забезпечення органів місцевого самоврядування? Крім заробітної плати, що ще потрібно? Ну, що ще потрібно? Ну, важко сказати. Вони достатньо кваліфіковані, навчені? Тобто до вас приходять готові фахівці? Ну, чи їх ще вивчити? Нам в цьому плані більш-менш, так сказати, пощастило, тому що ми місто районного значення, у нас багато працівників, які працювали в інших установах виконавчої влади, враховуючи, що там є певні скорочення,
Враховуючи, але взагалі все рівно на конкурсній основі ми проводимо відбір, але їх є звідки брати, це по іншим галузям, там по культурі, освіті, всім-всім більш-менш є можливість їх набирати. А безпосередньо в цьому напрямку, що я сказав, дуже проблематично. Ну, не знаю, наскільки вирішено питання законодавства щодо пенсійного забезпечення, щодо процентів, які потім в майбутньому є заохочувальними, ну, заохочувальним розміром щодо отримання пенсій від заробітних плат. Це також немаловажно, тому що ми пам'ятаємо, що у 2014 році їх скасували, і багато людей, ну, будемо так сказати, несправедливо від цього постраждали, тому що, ну, як ми знаємо, закон зворотньої сили немає, але при цій ситуації ті люди, які допрацювали до пенсійного віку, не могли піти і отримати той 10-кратний розмір заробітної плати при виходу на пенсії. Зменшений був процентна ставка щодо нарахування пенсійного розміру забезпечення. Всі ці мотивуючі фактори, вони убраті, хоча на сьогоднішній день ми ж знаємо, що враховуючи те, що йде ну, в рамках, будемо так сказати, боротьби з корупцією, на законодавчому рівні заборонено службовцям займатися будь-якою іншою можливістю. До речі, вчителям ця норма дозволена, так? І хоча є можливість заробляти більші заробітні плати. І тому тут треба ці норми якось мотивуючі, які в перспективі, щоб вони таки для службовців були і для працівників органів місцевого самоврядування. Так, справді, можливо, і треба продумати, можливо, законодавці чують вас і бачать зараз, і візьмуть ваші слова до уваги. Я пропоную завершувати нашу розмову, але от, якщо ми вже починали з третьої річниці реформи, а сьогодні очевидно і зрозуміло, що перше, зворотнього шляху немає, друге, реформі необхідний якийсь наступний поштовх і ще якісь інструменти для того, щоб громади могли розвиватися. То, на вашу думку, як голови громади, які ще необхідні інструменти, щоб громади, так би мовити, дуже швидко наростили м'язи і могли самотужки вирішувати всі питання місцевого значення? Ну, багато законопроєктів вже прийняті. Це дуже добре і про приєднання, і про старост. Дуже хотілося б, щоб той мотивуючий, стимулюючий момент, який озвучили, це передача повноваження розпоряджатися землями за межами населених пунктів, щоб він таки був прийнятий, тому що трішки доцільність в цьому напрямку щодо організації громад, вона розривається, тому що ми не можемо бути повсюдними в управлінні на території, коли ми можемо управляти тільки на рівні населеного пункту, який визначений певними межами. Крім того, це обмежує нас не тільки розпоряджатися землями, це навіть в більшій мірі це спонукає до конфліктів. Тому що в області не можуть до кінця бачити, врегулювати ті моменти щодо земель за межами, які були у людей в користуванні. Я розумію те питання, що треба надавати воїнам авто. У нас, до речі, ця проблематика спала, вона була ну, в 2014-2015 році, дуже вона активно була. На початку 16-го році більш-менш врегулювали цю ситуацію, але є такі земельні ділянки, коли люди приходять і кажуть, що ми 15-20 років користувалися, тоді, коли розпоряджалася міська рада. В певній мірі для них, будемо так сказати, до кінця не було роз'яснення, що таке право власності. Деякі люди думають, що рішення міської ради чи виконкому, як тоді надавалося, це вже є документ. Особливо це стосується ну, людей пенсійного віку, які не звикли слідкувати за законодавчими нормами і вимогами законодавства. І тому, втративши можливість розпоряджати чи
управляти і використовувати цю землю. В людей є великий такий супротив. Ну, хотілося б і ці моменти, щоб владнали. Та і це безпосередньо, що стосується на маленькому такому, да, безпосередньому рівні, що стосується людей, але і можливість розвитку це теж стримує, тому що, як правило, виробничі бази, які можна було створювати як інвестиційні проекти для розвитку, вони повинні знаходитися на або за межами навіть бажано населеного пункту, не то що на краю міста. Але щоб податки надходили в громаду. Да, щоб податки надходили в громаду, але питання в іншому, що опять ж таки, для як ми можемо інвестора залучати, якщо земля за межами, ми нею розпоряджатися не можемо. Як ми можемо створювати умови для залучення інвестицій? Це велика проблематика. Отже, на вашу думку, якщо Верховна Рада піде на цей крок, прийме необхідний закон, який передасть землю в сферу розпорядження громад, так, а це буде ресурсом для громад, це буде і буде новим поштовхом реформи. Правильно розумію? Ну, воно і так входить в поштовх реформи, його було включено, і воно в концепцію ту саму вписано. І це нам як мотивуючий фактор, я ж говорили, крім того, що у нас фінансовий потенціал буде більше, ми зможемо управляти, розпоряджатися землями за межами. Це також немаловажно, тому що ну, проблематика звідси велика йде. І тому це необхідно. Воно в першому читанні прийнято, цей законопроект. Хотілося, щоб його таки прийняли і дали можливість управляти. І, до речі, показали іншим, що держава не просто декларує ці моменти щодо децентралізації, а вона їх впроваджує і дійсно надає ці повноваження на міста. Пане Станіславе, я вам дякую за розмову, дякую за те, що почули нас і приїхали до нас у гості. Глобинській громаді передавайте вітання з Києва. Я нагадую, що ми спілкувалися з Глобинським міським головою Станіславом Джусем. Дякую і до наступних зустрічей. Дякую вам.